За наслідком технологічних перевірок було здійснено вилучення учасників з пункту тестування, а їх роботи було анульовано відповідно до процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, за даними Івано-Франківського регіонального центру, загалом на Прикарпатті було зафіксовано 17 вилучень. З них 2 вилучення відбувалося на українській мові та літературі, 4 вилучення – це на основній сесії з математики, 9 вилучень – на історії України 13 травня і по 1 вилученню – на тестуваннях з біології та географії. У всіх випадках спостерігачі фіксували належне реагування персоналу пункту тестування на наявність у учасників таких заборонених пристроїв.